Так, ну что, добро. Эвакуація скончилася, нас пустили і ось зараз уже йдемо до самоліту на посадку. Ось. Конечно, пригоди починаються одразу не вилетівши, не? Катя, ось доехали до Парижу. Уже на порти Мейло. Зараз пойдем до Триумфальной арки и до Эльфовой вежи. О. Ось так это виглядає, як і завсёди на автобусних станціях. Ну что, забили пару кроків. Літерально 20. Просяг нашого подорожжя, ось ми на Тріумфальній арці і, як ви бачите, туди підход заборонено. В огулі так виглядає. Приїхали поліціянти, поперекривали. Усе як завжди, усе як ми любимо. Усе як ми любимо. Усе готово до зустрічі білорусів. Ми йдемо. У другий бок. О, як я кажу, як ми любимо, як ми любимо. І так, ось ми досягнули чергової нашої мети. І як ви бачите на ваших екранах, тое, дзеля чаго прыязджае каждый до гэтага Парыжу і памірае. Мы сёння паміраць не збіраемся. Нам яшчэ заўтра браць машынку. Зараз забачыце, якая яна будзе. Ну, до сустрэчы. Значит, працягваем вось ідзем ужо у падзямеллі, як і заўсёды. Калі вы хочаце скарыстацца парыжскім метро, то майце на увазе, што трэба на аднаго пасажыра одну аплікацыю. А мы попросили без аплікацыі і нам казалі: ну, ідзіце так. Так. Подожди, это что? Поедем зайцем. Глядите, метро на гумовых колах. Гэта штосьці новае. На гумовых, ну, дарэчы. О. А? Доброй раніцы. Вышли з цягніка, а тут уже сонейка светіць. Вось. Приехали ў вёску, тут будем забирать наш кемпер. И вот глядите, якая вёсочка. Не? Ну, прадмесце Парыжу то вядома, але як пабудавана. Школа. Ось так. Дороги в одном кірунку. Ну і ось наші глядачі, ми нарешті добралися до снідані. Уже трохи його поколупали. І тут можете поглядеть омлетик, салатик, бекончик, сыр зацвівший. Ну і багеты французские. Так само атрымалі гарбатки, взяли зеленую и яшчэ по такому сочку апельсиновому. Ну и вядома, якісь там працы. А что это такое?
О, кубок лосіної стежки. Хтось мусить його зробити. Ну, напевно, я. Ось уже отримали бусик. Ай-яй-яй, який ти пригажун, ну поглядите. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, ну что тут у нас? О май гадабл. Ну тут все як звичайно у бусах, тільки кухня, ложка, и тут о, тут уже пипикают, не могут выехать. Добро. Едем. Такая нервная барышня. Едем у центр Парижа. Поглядите, шукаем парковку. Тут, як оказывается, не так все просто. Все занято мопедистами, велосипедистами. Ну, короче, кажучи, буде як буде. Так, ну і ось ми нарешті у центрі Парижа. Значиться, ось підходимо до їх найзнакомітіших соборів. Там десь Нотр-Дам, там другі. І потроху рухаємося і оглядаємо осереддя. Ну і ось глядите, як то зараз виглядає. Перебудовують, дах вже перебудували. Ну, але роботи йдуть. Добре отримлюється. Після такого пожару, як тут був, казалося, що все у руїнах буде. Але, глядите, кілька років і вже. Ну і ось як і полагається. Ноги у тарельці. Ну а там звичайний рис. Рис, собі рис. Поглядим, як ці ноги тут. Ну, жабі ноги, відомо. Як я на смак. Ну, слухайте, смакує як м'ясо. Ну, такое цікаве. Ну, плюс тут є ще якась подливка. Ну, смакує як м'ясо. Але поглядите, які вони м'ясисті. Поглядите, у них мускули більше, ніж у мене. Видать, це на стероїдах. Этим летом тепло. Нарешті. І люди з парку не вилазять повсюду. Ось. І ми прийшли у парк поглядіти, як тут що робиться. Палаци, водопади, катуньки. Греємося. Ось, доехали на наступный пункт нашего подорожья. Это Голубый фонтан. Можете погуглить. На поудні от Парижу. И тут раптом ось такие карусели. Но просто в центру стоїть олені крутяться. Видать, уже сегодня усё. Зараз тут пошукаем вечеру. И поедем спать. Наведали мы Голубый фонтан и уже накіруємося на ночлег. Поки что не ведаем, куди докладно, поглядим там по мапках, что показывают. Ну и будем парковаться. Напевно, так і скончиться сьогоднішній наш трип до раніці.